Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Вітаю. 1013-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Один загиблий та троє поранених. Такі наслідки ворожої атаки на Тернопіль. Загиблий 45-річний чоловік. До лікарні також доправили його дружину та ще двох мешканців будинку. Наслідки воєнного злочину росіян фіксує поліція Тернополя. Загарбники вночі атакували місто дронами. Один влучив у житлову п'ятиповерхівку. На верхньому поверсі спалахнула пожежа у квартирі. Загалом пошкоджено 20 квартир. Також вибуховою хвилею повибивало вікна сусідніх будівель, школи та 20 авто. Відео з місця удару показало до СНС України. У прес-службі розповіли, майже сотню мешканців довелося евакуювати. На місці працюють психологи та розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. 110 ударних безпілотників запустили російські війська цієї ночі по території України. За даними командування повітряних сил, ППО збило 52 дрони і ще 50 локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок роботи РЕБ. 6 БПЛА улетіло у напрямок Росії та Білорусі. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Черговий факт воєнного злочину розслідують правоохоронці у Херсоні. Внаслідок вчорашнього ранкового російського удару по маршрутці – троє загиблих і восьмеро поранених. Окупанти скинули на автобус дрон. Серед загиблих – волонтерка Рима Бараненко. Про це у телеграмі повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Водночас Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, в ефірі нашого телеканалу розповів, така тактика російських терористів повсюди. Вони відкривають вогонь по комунальникам, лікарях та по громадському транспорту. Зараз вони намагаються на своїх інформаційних каналах перекласти вину на ЗСУ, що це була нібито озброєна провокація, що вони не працюють по громадському транспорту, хоча на цих же самих каналах інформаційних вони до цього показували відеоатак саме на громадський транспорт. Посилення ППО, вступ України до ЄС та НАТО – це головні теми, які Володимир Зеленський обговорив напередодні у Києві з європейськими лідерами. Це президент Європейської ради Антоніо Кошта, нова верховна представниця із закордонних справ та безпекової політики ЄС Кая Калас і єврокомісар Марта Кос. Про це президент України розповів у своєму вечірньому зверненні. Водночас Зеленський зауважив, візит європейських лідерів співпав із початком нового п'ятирічного терміну роботи європейських інституцій. Це новий п'ятирічний термін роботи європейських інституцій. Посадовці змінилися, але курс Європи залишається незмінним. Безпека і справжній мир для всіх на континенті – це головний пріоритет. І сьогодні на перемовинах ми говорили саме про це, про спільні можливості зміцнити нашу ППО, реалізувати всі вже досягнуті домовленості в оборонній підтримці, а також детально обговорили, як можемо наступного року дати більше прогресу в перемовинах з ЄС щодо вступу України. Європейський Союз у грудні цього року надасть Україні додаткові 4,2 мільярда євро на підтримку бюджету. А починаючи з січня, планує надавати щомісяця 1,5 мільярда євро. Про це на спільній прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. За його словами, ці кошти надходять із доходів від російських активів і можуть бути також використані у військових цілях. Також наголосив, що ЄС готує 15-й пакет санкцій проти путінського режиму. І оборонну підтримку та євроінтеграцію України Зеленський обговорив із Каєю Калас під час її першого закордонного візиту як високої представниці ЄС. Зеленський привітав Каю Калас зі вступом на посаду і наголосив, що Україна робитиме усе можливе, щоб стати членом Євроспілки. І вперше за 2,5 роки канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув із неоголошеним візитом до Києва. Про це повідомляє Deutsche Presse-агентур. За даними ЗМІ, він має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Нагадаю, лідери провели телефонну розмову у п'ятницю, 29 листопада. Говорили, зокрема, про зміцнення ППО, мир і дзвінок Шольца Путіну.
Протести у Тбілісі не вщухають. Уже четверту добу поспіль тривають сутички між силовиками та мітингарями. Правоохоронці застосовують водомети та сльозогінний газ, протестувальники – піротехніку та зводять барикади. Напередодні поліції вдалося розігнати мітинг біля парламенту. Затримали понад сотню осіб. Постраждали 15 журналістів, пишуть місцеві ЗМІ. А в МВС країни повідомили, що травмовані 32 силовика. Нагадаю, 28 листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна відмовляється від переговорів про вступ до ЄС та від фінансової допомоги Євросоюзу. Людей така позиція влади обурила. У Тбілісі та в інших містах розпочалися масові протести. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що для нормалізації становища потрібно призначити нові парламентські вибори. ЄС, у свою чергу, результати голосування не визнає. Правоохоронці Дніпра розслідують смертельну ДТП. Водія, який вчинив аварію, затримали. Про це повідомляє Національна поліція України. Автотроща сталася ввечері на вулиці Набережній Заводській. За попередніми даними, водій легковика БМВ поблизу зупинки зіткнувся із Фордом, що здійснював маневр розвороту. 10-річна дівчинка, яка була у салоні Форду, загинула. Також травмовані ще двоє дітей – водій та пасажирка авто. Усіх забрали швидкі, які одразу приїхали на виклик. Воювати на сучасній техніці. Військовослужбовці 58-ї окремої мотопіхотної бригади опановують бронетехніку у навчальних умовах. А ще вдосконалюють майстерність та відпрацьовують різні тактики бойових дій у складних умовах міської забудови. Бачили, як все це відбувається, наша колега Анна Ружін. Це буцефал – бронетранспортер БТР-4Е. Захищає військовослужбовців не тільки від куль та уламків, але й від вибухів мін. В бригаді навчання на бронетехніці. На даний час ми тільки днівні проводимо і будуть нічні стрільби. БТР-4Е по бездоріжжю і по болотистому показав себе на відмінно. Машини ніде не стають, включаються понижені передачі за счет коробки автомат і мощі двигателя. Мощі двигателя вистачає, ніяких препятствий для нього на даний час поки немає. Бійці кажуть, техніка легка в керуванні, добре рухається і по асфальту, і польовим дорогам. Має автоматичну гармату, гранатомет та кулемет. Рішень справа. Отак. Огонь. Керують бойовим модулем БТРа через монітор. Приціл може сам визначити відстань, а військовослужбовець-оператор обирає ціль та вид зброї. Головне, кажуть армійці 58-ї бригади, правильно зарядити боєприпаси. Коли заряджаєш цією ручною машинкою, завжди доводити снаряд до кінця, щоб він не було пару міліметрів не до заряджання в краба. Бо якщо таке робити, то може вона приклинювати пушку. Військовослужбовець з позивним «Худий» до цього по службі працював на вантажній техніці, а тепер опановує броньовану. Каже, не важко, головне – слухати інструкторів. Просто треба уважно дивитися, як показують, інструктора все вміло показують. І поступово по етапах, як вони розказують, як все правильно робити. Там, навчитися правильно заряджати, заводити патрони, операції по заведенню боєприпасів, гармату і все по монітору, як правильно переключати. Це техніка українського виробництва, але нічим не гірша закордонної, стверджують інструктори. Після деяких оновлень більш мобільна. Не треба цих рычагів лишніх переключати сюди, туди коробка, автомат стоїть, в движенні їхати легше. Можна на механіці, звісно, але механіка більш приміняється при важких условіях експлуатації. На підйомах, спусках це теж свій плюс теж має. А це навчання з урбан-підготовки. Так називають міську забудову. Тут відпрацьовують бій у місті, захоплення, зачистку та утримання об'єктів. Тренує армійці військовослужбовець із позивним «Бармен». Чоловік каже, ці заняття дають не лише практичні навички, а й вчать бути максимально уважними. Це вчить хлопців, по-перше, хто не стикався роботою в таких от будинках, де заваленість, все під ногами валяється, допомагає
людям орієнтуватися саме в цих от закритих приміщеннях, тому що тут багато поворотів, багато вуглів, в кожному вуглі може бути небезпека, треба контролювати дуже багато деталей. І саме цими відпрацюваннями ми стараємось надати людям базу. Десь можемо поставити розтяжечку, десь із закритої дірочки попрацювати по групі, що нас штурмує. Щоб люди розуміли, де може їх чекати, яка небезпека. Щоб вони могли готуватися, орієнтуватися по місцю вже, як їм краще поступати, так чи інакше. Військовослужбовець із позивним «Добрий» говорить, що такі навчання допомагають навчитися працювати злагоджено та комунікувати між собою. Тут важко якраз тим, що здання напіврозрушене і важко пересуватися, скажімо так, безшумно, це майже тут нереально. Важко комунікацією, коли спускаєшся в підвал, важко бачити, зона видимості мінімальна. Важко чути все, коли ти дихаєш. Ну, скажімо так, важко, але там від початку до кінця заняття ти вже випрацьовуєш якийсь навик, як слухати, як іти, як рухатись. Воно дуже доречно тут опита, навіть більше, ніж в окопах, тому що вуглів тут більше і локація, так сказати, і можна зобразити, де заховатися, во-первых, присісти, там, як сработати благодаря цій локації, і заховатися. Серед військовослужбовців і новачки, і ті, хто має за плечима бойовий досвід. Кажуть, такі локації максимально схожі на фронтові, тож в бою серед забудови вже будуть підготовленими. Анна Ружін, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Ярослава Магучих здобула світове визнання. Українська спортсменка стала найкращою легкоатлеткою року за версією World Athletics у категорії спортсменок, які виступають у небігових дисциплінах, повідомили у Національному олімпійському комітеті. Цей рік був особливим для Ярослави, написав НОК у телеграмі. Вона стала олімпійською чемпіонкою, встановила світовий рекорд у стрибках у висоту, стала чемпіонкою Європи, здобула перемогу у фіналі Діамантової ліги, зуміла перестрибнути планку на висоті 2 метри 10 сантиметрів і побила вічний світовий рекорд, який тримався не одне десятиліття.